Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.бз. Ира, это у тебя. Алиночка, Сонечка, ты дома? Что, и? Блин, и ушла. И Руська! Она по телефону разговаривает. Больше нравится, что? Це перископ. Розкажи, як тобі ощущення від нашого конкурсу? Доброго вечора. Я Кременецька Аліна. Переможниця студ міс. Чекай, мені А це подруга переможниця студ міс. Не помнилась така. Ой. Я тако дуже можу. А, дивіться, коротше. Доброго вечора. Пока. Дивіться, коротше, це я. До свидання. І мене взагалі підписали на Коноваленко, Дар'я. Мене не сподівається. Це Галіна, я вже показала. Мене так. Це, коротше, наша дія. Чого вона не фокусується? Чекаєш, тільки половина не мати. Ти що? Назар, привіт. Назар, ні, я так, тут я не знаю. Я не покажу, де я, бо я там дуже страшна. Ну я не із цього ряду. О, да, ми йдемо зараз. Ми зараз йдемо бухати. Боже, яка я страшна. Я не буду себе знімати. Да.